На його рахунку більше тисячі пісень. Сергій Білецький пише про кохання, дружбу, патріотизм. Серед найулюбленіших своїх же творів – «Червона калина». Червона калина, ти серце моє, немов та дівчина, до мене йде. Червона калина, наш символ і знак. Червона калина, на твоїх устах. Червона калина, на твоїх устах. Цю пісню особисто я просив у Бога. Кажу: Господи, дай мені написати хіт, подібний червоній руті. Там іде вона, йде двійний смисл, це і кохання, і символ України – калина. Пише пісняр і про наболіле. З піснями їздить у зону АТО. Враження та переживання кладе на музику. А ми втрачали хлопців у АТО. Ми рахували вбитих, полонених. Збивали з Іловайському котлі. До свічних бійців іще зелених. За Україну скільки полягли. Не обійшлося і без гумору. Почну поки веселі пісні «Колоради». Колорадські жуки лізуть на параболі, з'їсти нашу свободу, незалежності квіт. Ваші враження від концерту? Дуже хороші враження. Молодці. Дуже гарно співає. Дай йому Боже здоров'я, щоб він здоров був і завжди співав, і всіх веселив, як він сьогодні розвеселив нас всіх. А для пані Ніни цей концерт став справжньою панацеєю від хвороб. Хоч на минуту забуваєш про ті уколи, про ті капельниці, хоч на одну минутку живеш таким життям, як то кажуть, людським. О. А то все одно, що хвора, то болить, то кульнуло, то сильнуло, і все про це думаєш. О. Наступний концерт пісняр планує провести для бійців у зоні АТО. На наш схід Сергій Білецький вирушить уже найближчим часом.